Ну, дивись, утрималися, тобто здачі росіянам в Криму ніхто не дав? Ні. Ніякої. Тобто здали фактично? Ну, фактично здали. Будемо називати речі своїми іменами. Тепер цілий народ, я маю на увазі кримські татари, там в заручниках. Вони заручники, так. Тому що ну, на материкову Україну поїхали, але ж вони всі не поїхали. І, напевно, і не мусять їхати, тому що це їхня земля. І більше того, якщо вони звідти і поїдуть, нафантазуємо, да, такий гірка така фантазія, то осередку, який би дозволив повернути Крим, оцей підмурок, підвал, він буде маліти. Тобто, насправді, чим більше їх там лишається, тим більше ймовірність того, що Україна туди повернеться. Це не моє глибоке переконання. Можливо. Я просто всім політикам, які приходять в цю студію, ставлю одне питання контрольне, так би мовити, перевірочне. Чи треба створювати національну кримсько-татарську автономію? Я вважаю, що треба. Ти бачиш, я не політик. Ти розумієш, а політики вони починають лавіювати, говорити, я більший патріот України, Крим це Україна і так далі, і тому подібне. Насправді, ну і питання в змісті, в наповненні, але ну там є, ну, мовно кажучи, можна говорити про те, як це має виглядати. Але те, що вона Порошенко знову пообіцяв, що це буде. Пообіцяв, що це буде. Він пообіцяв рік тому. А рік минув, нічого не було зроблено. Нарешті відпрацьований законопроект. До нього багато запитань. Я бачив тільки чернетки цього законопроекту. Він ще буде коригуватися. Він переданий до Конституційної комісії, яка майже 3 роки не працювала, якщо не помиляюсь. Просто не збиралася. Що з цього буде, не знаю, але от я таке не репрезентативне, але таке кулуарне опитування депутатів робив, і вони казали, що навряд. До виборів точно ні. Кажуть, чому? Не треба дражнити. От у нас є така звичка хибна, не у нас, у них. Ну так, у них давай сепарувати. Накопичувати проблему. Проблема Криму, проблема Донбасу. Багато таких проблем було завжди. Давай їх винесемо за дужки, а потім з'ясуємо. У нас за дужки... Проблема Донбасу і Криму, вона ж не нова. Абсолютно.